29 травня ситуація довкола України залишається напруженою, втім противник дещо зменшив свою авіаційну активність. Винищувачі повітряних сил на Сумщині сьогодні знищують два безпілотних літальних апарати окупантів. Щедрі ППЛА знищують угруповання об'єднаних сил, підрозділ сухопутних військ. Також підрозділи зенітно-ракетних військ повітряних сил знищують дві крилаті ракети, а ударна авіація повітряних сил знищила ротно-тактичну групу поблизу населеного пункту Довгеньке. Також знищено склад боєприпасів, бойові броньовані машини та жива сила окупантів. Це дозволить нашим військам дещо посилити свої позиції на Ізюмському напрямку. Тож за добу знищено 5 безпілотних літальних апаратів, 2 крилаті ракети, ротно-тактична група та склад боєприпасів. Все буде Україна! Тримаємось!